сам світ. Те, що один з головних гібридів для колесіт, він має середню пізність як достигання, він не ранній, але в нього дуже потужна коренева система, і він дуже класно закривається листями. Якщо ви в поле заходите, ви плодів не бачите, одне листя, але він зато не печеться. Що це нам дає? 14370. У мене один клієнт того року цей гібрид зберігав у підвалі до Нового року. Каже, розрізав – бомба. Ой, дуже перезрівший. Дуже перезрів, бачите? Так, тобто, в нього м'якость дуже хрустка така. Якщо подобаються наші відео, ставте лайки та підпишіться на канал.